Будь ласка, українською. Від сьогодні сфера обслуговування перейшла на державну мову. Тож вся інформація про товари, роботи та послуги і спілкування зі споживачами має відбуватися лише українською. Виняток, коли клієнт сам попросив обслуговувати його іншою мовою. Для порушників передбачені штрафи, але у крайньому разі для початку всі питання пропонують вирішувати з адміністрацією закладу. Якщо там не зреагують, тоді надсилати скаргу до мовного омбудсмена. Там порушникові оголосять попередження, і якщо проблему не усунуть, доведеться сплатити штраф близько 7 тисяч гривень. Якщо ви прийшли до магазину, звернутись до вас мають саме українською. Якщо ви, наприклад, продовжите розмову російською, продавець може продовжити спілкування з вами мовою, яка вам більш зручна. Якщо це, звичайно, за вашим бажанням. Щодо штрафів. По-перше, вони не стосуються громадян і жодним чином не можуть застосовуватися до відвідувачів чи клієнтів. Такі обмеження порушують конституційні права громадян та збільшують напругу у суспільстві. Так, на норму мовного закону, яка почала діяти від сьогодні, відреагували в опозиційній платформі «За життя». За словами співголови партії Юрія Бойка, такі обмеження призведуть до напруги у суспільстві. Політик впевнений, що карати за мову, якою розмовляють мільйони українців, не можна. Політсила вже внесла до парламенту законопроекти, щоб відновити права російськомовних громадян та представників інших національних меншин.